Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде у нас таких, тому що у нас сьогодні дуже крута гостя, пробачте, будь ласка. Насправді, от, чесне слово, кожного разу, коли ми в цій студії починаємо говорити саме про київські проблеми, я прям відчуваю, що все-таки нарешті ми повертаємося до того, про що в цій студії в першу чергу треба говорити. Бо я нагадаю, що взагалі-то Київ-ФМ і телеканал Київ – це взагалі-то муніципальний ТРК. Відповідно, ми в першу чергу маємо говорити про київські проблеми тут. Ну, а понятне діло, що ми там про простори вселенні, як зазвичай. Але от сьогодні, друзі, ми якраз будемо говорити виключно про київські проблеми, тому, мені здається, киянам це буде дуже цікаво і корисно послухати. Тим більше у нас сьогодні в гостях одна з найбільш яскравих і цікавих депутатів в цьому скликанні, людина з величезним досвідом ще й парламентської роботи великого парламенту, думаю, в майбутньому. От, а наразі це одна з тих людей, яких по-хорошому можна назвати буйними, причому буйними не за партійним завданням з якого-нибудь офісу президента, а людина, яка просто не те, що відбувається навколо неї в Києві. Тому це дуже корисно. Тому депутатка від Європейської солідарності пані Вікторія Пташник. Вітаю вас, пані Вікторія. Дякую, добрий день. Дуже приємно. Ну, та я щось не так сказав, по-моєму, все так і є. Кому щось не подобається, пишіть в Лігу сексуальних реформ. Якщо вам не подобається, я вам відповідати не буду, одразу попереджаю, бо я так вважаю. А тепер давайте до суті, тому що дійсно дуже цікаво. Пані Вікторія давно займається питанням, ну, як давно, з моменту, коли вся ця лажа в груді вилізла, коли у нас обвалився, вважаєте, тунель метро між Диміївською і Либідською. І от, наскільки я розумію, там прямо вже на чуть ли не в останній там уже етап увійшло в ремонт цього метро, там обіцяють, що в вересні його мають здати, там пу-пу-пум. Нещодавно було оголошено рішення нібито комісії, що все-таки провина, значить, лежить у нас на Чернов'єцькому і на там, Попові. Ой, не Попові, Чернов'єцькому, коротше, тих, хто будував його в 11-му році. Я так розумію, що... Але це не комісія, не наша це не комісія. Ні. Коротше, що з метро? Хто винен, що там відбувається, бо я думаю, мешканці Голосіва зараз особливо заюрзали попами на стільчиках, тому що їх вони кожен день відчувають всю прірву ситуації. Прошу. Я також відчуваю, я користуюся метро і синьою гілкою і вважаю це найзручнішим видом транспорту, тому що ти оминаєш всі пробки, затори і так далі. Але він має бути ще безпечним. От. Тому ми створили тимчасову контрольну комісію в Київській міській раді за ініціативою якраз нашої фракції «Європейська солідарність». Але, незважаючи на те, що у нас начебто є оцей механізм контролю, ну, за повноваженнями, у нас до сих пір немає достатньо інформації від комунального підприємства. З грудня місяця? Київський метрополітен, уявляєте, не все дають. Серпень. Департамент ОТАК транспорту КМДА не всю інформацію дає. І тому ми створювали цю комісію для того, щоб, по-перше, встановити причини аварії, по-друге, не провести перевірку, до речі, інших станцій. Я скажу нашим киянам, що і як, ну, тому що нам порадили деякі експерти подивитися, зокрема, ті станції і запитати у Київського метрополітену, де був понижена швидкість руху поїздів, це точно значить, щось там не так. Так, але дайте, я вгадаю, чекайте. Зараз давайте все. От зараз момент, коли напружились вже всі, повірте, хто нас зараз. Ми зробили офіційний запит. Чекаємо від Київського метрополітену інформацію про те, бо вони це мають офіційно у себе там в певних журналах моніторити і фіксувати. Ми зробили запит і запитали, де на яких ділянках була знижена швидкість потягів. Так. Ну і відповідно в яких місяцях чекаємо інформацію. Я думав, що зараз тебе якраз і мені сказали, на які там деякі експерти, на які станції звернути. Кажуть, можу просто не хочу вводити в оману, кажуть, звернути увагу на Почайну. Що так. Можуть бути нюанси там, ну, також з водою і так далі. Але, ну, нам перш за все потрібно розібратися з тією проблемною ділянкою, яка між Либідською і Димівською. У нашої комісії було три версії. Ну, у нас чотири версії, тому що я хочу нагадати, крім депутатів від Європейської солідарності, там є УДАР, там є Слуга народу, Голос. Ну, от, і в залежності від такої партійної приналежності, я можу сказати, там є декілька версій. Значить, одна Європейська солідарність, ми відстоюємо інтереси киян, ми хочемо розібратись. Але, значить, які накидують депутати версії, і, власне, в чому ми розбираємося. Одна з версій, її підтримують правоохоронні органи, ми розуміємо, звідки ноги ростуть.
Вони кажуть, звісно, що це проблема експлуатації. Тобто, більш того, будинки. Вони провели експертизу. Стоп, секунду. Це те, що от зараз кримінальна справа, так. Що арештований вони керівник... Вони вручили підозри, під домашнім арештом знаходиться в Київському метрополітену. Колишній керівник, пан Брагінський, просто звільнений. Ми вимагали, до речі, щоб він з'явився в Київраді, звітував. Він просто був звільнений. Пам'ятаєте, після того розслідування, розслідування Бігуса. От, але він не з'явився, він просто звільнився і все. Мені здається, що це якось не дуже адекватно, коли людина очолює таке підприємство стратегічне 10 років, здається, чи 8 років, неважливо. Mm-hmm. От, просто йде з посади і все в критичний момент. Ну, так, принаймні, не має бути. Але є ВО, які під домашнім арештом. Так от, правоохоронці проводять історію з тим, що там є проблеми в експлуатації. Є експертиза, яку робив Харківський інститут Бакаріуса. І начебто в цій експертизі ми її не бачили, знов-таки, ми їх запрошували на наше засідання. Вони мають бути, сьогодні їх не було, але вони вже пообіцяли, що долучаться на наступному засіданні. Вони мають ці результати оприлюднити. Друга історія, це історія від Київського метрополітену, КМДА, які говорять, що вони провели свою експертизу. Так. Альтернативну. Так. Як виявилося, чесно кажучи, я думала, що то буде якась державна установа, а виявилося, що то приватна компанія. Хм. Я думаю, киянам зараз буде дуже цікаво, тому що значить, мало того, що ця експертиза встановила, що проблеми були допущені під час будівництва і проєктування, тобто в 2008-2009 роках. А, то що це ще проблема, тобто 15, чи скільки, 8, 24 мінус 8, да? Років тому. А знаєте, скільки коштувала ця експертиза? Це просто, ну, типу, комунальне підприємство саме замовляє у приватної установи експертизу, так. Для того, щоб, ну, не знаю, принаймні, от так виглядає, що воно, ну, якось вони разом проводили цю експертизу, і, ну, я не хочу наговорювати, але, ну, якийсь певний вплив, відверто кажучи, він спостерігається, я маю на увазі, на ту експертну установу, але побачимо, можливо, то ознаки, можливо, я помиляюся. А що це експертна установа? Називається науково-дослідна судова якась експертна установа. Так, ну, так і є, в Києві знаходиться. Так от, вони провели дві експертизи. Одна коштувала 3 мільйони гривень, а інша мільйон там з чимось. Тобто разом вони заплатили за цю експертизу більше 4 мільйонів гривень. Нікісно. Для того, щоб встановити, що у всьому винні проєктувальники і ті, хто будував колись то там. І коли у нас було засідання відповідної ТКК з цими експертами, ми слухали, вони там розказували детально, і у нас воно закрите було, ми пообіцяли не оприлюднювати, чому саме, але експертний висновок нам до сих пір не надали, посилаючись на таємницю слідства, хоча ця саме експертиза проведена приватною установою, не є матеріалом зараз доказовим в жодному кримінальному провадженні. Але вони кажуть, вона ж потенційно може бути. Може бути доказом колись. Ну, тому, типу, раз може, ми вам не дамо. Ну, але ми боремося за цю історію. Сподіваємося, що все-таки ми це витребуємо. Однак, вони вирішили це презентувати так, що винні ті, хто будував. Mm-hmm. Я кажу, а ви досліджували листування тоді Київського метрополітену з тим, хто будував? Тому що, ну, логічно, якщо я виявляю якісь недоліки в процесі експлуатації під час будівництва, напевно, я маю повідомити того, хто будував і проєктував, що у нас є проблеми. Mm-hmm. Мені сказали, що, по-перше, це не входило в той обсяг дослідження, яке проводилося, а по-друге, що цікаво, це вже Київський метрополітен відповідав, що як виявляється, з 2005 року по 2014 Мін'юст не вимагав зберігати подібну документацію. Тому листування було, але не зберігалось. От приблизно от така історія. Shit happens. І є ще третя теорія, насправді, ймовірності цієї аварії. А це будівництво, яке здійснюється навколо, власне, тієї проблемної ділянки. На вулиці Ізюмській, це Деміївський ринок, будується компанія некая Manhattan Invest, яка абсолютно не хоче співпрацювати з депутатами нашої ТКК. Mm. Вони не приходять на засідання, вони не відповідають на запити, ми взагалі не знаємо, хто це такі. Вона будує
багатоповерхівки. 22 поверхи, 30 поверхів, відповідно до документів. І, ну, ви знаєте, от, чесно кажучи, там деякі експерти кажуть, що, ну, коли почалися сваї забивати, та, бо це дуже там, це прям поруч з цією проблемною ділянкою, що може бути так сталося, що підземні там дуже специфічні грунти, плавучі грунти, що підземні води могли змінити свій напрямок. І це потрібно там, спеціалісти з геології, геодезії мають це дослідити. Що ми зробили? Ми пішли в центральний орган виконавчої влади, такий як Державна інспекція архітектури і містобудування, і сказали, проведіть, будь ласка, перевірку на дотримання будівельних норм, принаймні, оцим будівництвом. Бо ми хочемо пересвідчитися, що коли метро поїде успішно, буде знову відкрита, перерізана оця стрічка зелена, що потім в майбутньому не станеться ніяких подібних аварій, коли виростуть оці будівлі по 22 і 30 поверхів. Ну, я вже не кажу про те, що генпланом, який ще застаріли там 2002 року, така висотність взагалі там недопустима, але будується. А що ви думаєте робить оце Державна інспекція архітектури містобудування, яку Кабмін курує? Хороше питання. Вони кажуть, ні, ми не можемо проводити подібну перевірку. Чому? Воєнний стан. У нас немає повноважень. Позапланові перевірки можуть проводитися виключно за зверненням фізичних осіб. Ми кажемо, а ми хто? Ми ж фізичні особи. От, будь ласка, ми до вас звертаємося. Хочете? Не як депутати звернемося, як фізичні особи. Коротше, дожали ми їх до того, що вони провели відповідне засідання, але до сих пір, пройшло 2 місяці, чи вже навіть більше, вони до сих пір не хочуть нам результатів цього засідання оприлюднити і сказати, будуть вони виходити на перевірку чи не будуть. У мене таке відчуття, що вони бояться виявити щось там таке, на що вони не зможуть потім закрити очі і не реагувати. І мене насправді це дуже турбує, тому що, ну, в цій державі має бути хтось відповідальний за безпеку метро і те будівництво, яке на сьогоднішній день здійснюється. І якщо воно безпечне, без питань, проведіть перевірку, скажіть, що все нормально, 30 поверхів там може існувати, і незважаючи на те, що тунель там не глибокий, там 8 метрів всього. Ну, це не глибоко. Там глибше не побудуєш, тому що пливуни. Да, от. Так, незважаючи на це, там можна 30 поверхів мати. Пані Вікторія, а от, подождіть, у нас же ж міський голова з тим висновком, уже те, що метро замовляло, виступав, да? Я думаю, що він виступав якраз з тим, який проводила, да, київський метрополітен, цей свій приватний установ. 4 мільйони гривень. 4 мільйони. Ви знаєте, я просто хочу, ну, там, наших слухачів, просто щоб вони розуміли, що це за цифри. Мін'юст, він встановлює на кожен рік таке поняття, як експерта-година. Скільки коштує година для кожного експерта? Ну, я маю на увазі людини з такими спеціальними знаннями, які можуть експертизу проводити. Так от, для державних установ можна замовити було метрополітен, міг замовити у державної установи. У них це коштує на 24-й рік, Мін'юст офіційно встановив, менше, ніж 400 гривень за експерту годину. Якщо брати ту експертизу, яку проводило цю за 3 мільйони, там експерта година вийшла більше 8 тисяч гривень. 400 гривень і 8 тисяч. А може там були суперексперти, найкращі, там, не знаю, які ще лондонське метро в 19-му столітті будували. От, чесно, я вважаю, що це просто мегацинізм. Я вважаю, що або обґрунтуйте, чому так, або несіть відповідальність. Бо не може бути такого, знаєте, ну, чому так проводиться, чому так роблять? Тому що думають, а це ж все одно нікого не цікавить. Або ж кажуть, ніхто ж копатись не буде, ніхто не помітить, воно десь в документах помре, а ми тут туди 3 мільйони, сюди 1 100 000 і так далі. Потім розказують, що у нас немає грошей в київському бюджеті. Ні, гроші в київському бюджеті є. Просто пріоритет їх має бути, ну, напевно, не такий, не на проведення якихось власних експертиз. Але я думаю, що ми дотиснемо це питання на нашій тимчасово контрольній комісії. І обов'язково киянам розкажемо, що, де і як, коли, і чи безпечно. Я дуже сподіваюся, що буде безпечно користуватися синьою гілкою також. Мені цікава ваша точка зору. Так що сталося? Це комплекс факторів, це забудовники. Я не експерт, але з того, що я просто спілкуюся з багатьма людьми, які до цього дотичні, мені здається, що це все-таки комплекс факторів. Тобто і проєктували хреново, і сваї забили. Там є нюанси. І просто воно, типу, да, можна було, розуміючи ці нюанси там і помилки певні при проєктуванні і будівництві, експлуатувати таким-то чином, реагувати там швидше і так далі, аніж було відреаговано.
заборгована, так? І в тому числі, я от переконана, що не може бути такого, що величезні конструкції багатоповерхівки зростають, і вони ніяким чином не впливають на ті грунти, оті пливучі грунти і так далі. До речі, там вже, наскільки я пам'ятаю, от пам'ятаєте, як їхати з Лебідської в бік Дружби, пробачте вже тепер. Бульвару Міхновського? Ні. Я маю на увазі, з Віренецької. Коротше, якщо від Лебідської, то по правій стороні. Там же, от пам'ятаєте, недобудовано кілька величезних багатоповерхівок стоїть. І, наскільки я пам'ятаю, добудувати їх уже не вийде. Тому що, наскільки, ви розумієте, да, про що я кажу? Біля Рошен, через залізницю від Рошен, грубо кажучи. Я так розумію, і, до речі, цікаво, який в них статус, там же стоїть будівництво вже давно. Тому що, як мені пояснювали, вони їм попереджали, що там не можна будувати, там же озеро було, здається, якесь. Вони почали будувати, тепер добудувати не можуть, тому що там повністю почало затоплювати вода, нижні поверхи і все. І тепер це будівництво стоїть фактично закинутим. Це от про це, оце будівництво могло вплинути на метро? Ні, а це мається на увазі, це інше, на Деміївському ринку. Безпосередньо на Деміївському ринку вулиця Ізюмська-1. Там дорогу... тільки його почали будувати. Ну, тобто воно там, коли буде зростати, це якраз на місці Київ Гуми, так. Оце, от кілька от цих огромних недобудованих будівель, вони ж теж поруч. А воно далі, воно не так далеко. У нас було дві версії. Оце будівництво на Деміївському ринку замість Київ-Гуми, а друга черга Ocean Plaza. А, ще це, так, це, до речі. Якщо згадаєте. Але ж воно не таке висотне. Воно не висотне, але воно потужне все одно. І вони там свої теж забивають, так? Воно вже майже добудоване, я так розумію, що скоро його там вже будуть здавати в якусь експлуатацію чи щось таке, тому що там така махіна також велика. Але на відміну, до речі, від того Манхеттен Інвеста на Деміївській, Ocean Plaza 2, їхній представник приходить на засідання Державної інспекції з архітектури містобудування і нам документи надавав. І вони кажуть, ми готові все перевіряти, ми готові всьому, от так. Значить, напевно, відчувають, що справа не в них. Так, я думаю, що також. І деякі експерти дійсно кажуть, що краще оце нам покопати там на Ізюмській, бо там може дійсно бути може бути проблемним. Те, що я кажу, Манхеттен Вест, як ви кажете, воно бо просто це теж дуже підозріло. Величезна будівля, які тупо закинуті, тому що у них почався пливут. А то я не знаю. По тому будівництву я взагалі не знаю, хто там будує. Треба, до речі, перевірити. Да, бо воно закинуте, я зрозуміла, якась. Тобто, коли ти їдеш, і воно над дорогою. Так, по відстані, воно так само, мені здається, як і от згаданий об'єкт на місті Києва. Деміївська, проблемна аварійна ділянка, її ж розкопали зараз зовні. Я розумію, про що вона говорите, прямо перед Деміївським ринком. Тому оцей спуск, якщо ти їдеш з бульвару Міхновського в сторону метро Голосіївська, якраз його ж навіть перекрили, ти туди не можеш. Зараз, там не проїдеш. До речі, я думаю, що нас насправді з проблемою метро стикнулися не тільки ті, хто ним користується, автомобілісти також, тому що це ж затори додає. Ну, постійно об'їжджати треба на Лобановського. А взимку як там класно йти пішки, коли холодно, або під дощем і так далі. У мене було дуже багато кумедних ситуацій, тому я абсолютно розумію киян. Мені шкода, що просто, знаєте, от кияни, ми взагалі українці такі, що вони можуть пристосуватися до будь-чого. Але ми не мусимо цього робити. Ми маємо, я вважаю, вимагати абсолютно гідного, достойного життя, абсолютно. Тим більше ті, хто там живе в місті Києві, сплачує на сьогоднішній день податки, працює і якісь гроші перераховує в київський бюджет, сплачуючи податки. От точно вони не сплачують це задля того, щоб хтось експертизи по 4 мільйони проводив. Грустна історія. А з приводу того там поточного стану ремонту, що там відбувається, ви це не досліджуєте питання. Коли ви там відкривають, збираєтесь? Уж вибачте, я вже зовсім таке тупорило користувацьке питання задам. Наскільки я пам'ятаю, мер обіцяв, коли восени його відкрити. Спочатку взагалі говорили влітку, потім говорили до 1 вересня, тепер восени. А я, чесно кажучи, не берусь прогнозувати, тому що нам кажуть про те, що на якому стані і так далі, але вони навіть коли приходить метрополітен, вони кажуть, що навіть той будівельник, який зараз відновлює, займається ремонтом, вони не можуть прогнозувати чіткі якісь строки, тому що може щось піти не так, бо там оці пливучі грунти, вони кажуть, що навіть вони не можуть прогнозувати. Але бачите, мер сказав восени, я сподіваюся, що восени. Побачимо, діти в школу мають поїхати, користуючись все ж таки безпечними, зручними. Щодо 1 вересня у мене є прям великий сумнів. 1 вересня не думаю. Так що в школу вже навряд чи вони потім поїдуть, звісно, я сподіваюся, але явно це буде не 1 вересня. Може на день вчителя?
Це ж 1 жовтня вже. Будемо такі дати. Ну, я сподіваюся, що так. Ну, але все одно, тут питання ж не тільки стрічку перерізати. Питання в тому, щоб унеможливити подібні аварії в майбутньому. А для цього, ну слухайте, просто вони кидаються різними експертизами. Одну експертизу провели, ті інші, знаєте, як в карти. Бац, експертиза, ми б'ємо тією експертизою відповідь, там, відбій і так далі. Щось ну нове? Так не має бути. Пані Вікторія, по-моєму, у нас так все життя, скільки країна існує, наша незалежна, отак експертиза на експертизу дає в результаті відсутність відповідальності. Саме тому має бути щось незаангажоване, незалежне і точно не за 4 мільйони. Ну, а з іншого боку, хто це має бути, якщо ви бачите, як кажете, інспекція відповідно не хоче цього робити, тягне час, ну а хто це тоді має зробити, от хто? Нікого іншого у нас нема. Це просто треба політична воля. Або мера, або є ще когось. Хоча, до речі, мені дуже дивно, що влада не використовує всю цю двіжуху. У них же конфлікт з Кличком. Що використовує? Використовує. А де? Мало ну, це ж якраз правоохоронці зі своєю експертизою. Так, а що, ну, як це б'є по меру? Ну, от, як це б'є по Кличку, давайте об'єктивно скажемо. Ну, хорошо, арештували вони чувака, який колись, ну і що? І вони скажуть, ну да, все, ми їх уволили, плохі були, ми їх обрали, ну і все. Ну, побачимо. Дивлячись, як буде розслідування це тривати, і що там буде на виході того, ну, я маю на увазі в суді, та? Бо підозру вони вручили. Підозру вручили двом, ну, да. Цей же ВО керівника метрополітену, це ж головний інженер. Він там працює 8 років, тобто, ну, достатньо довго, тому я думаю, що вони і вибрали саме, ну, це ж не будь-кому ще вручиш ту підозру, бо це, ну, треба доводити. Більш того, це матеріальний склад, це значить, що мають бути матеріальні якісь наслідки. І вони порахували, до речі, знаєте, яким чином, ну, типу, які наслідки з причиною, бо там же не було там якихось там загибелі людей, слава, там, слава Богу, та, там нікому не спричинило якісь тяжкі наслідки, але матеріально їм потрібно було порахувати. І вони порахували, що метрополітен, який не працює на цій ділянці, не доотримав там за вже цей період, коли сталася аварія, там певну суму коштів. І це, яка типу, велика, збитки, да? І це типу збитки. Така цікава геніально. Впізнаю просто геніальну руку нашої прокуратури. От одразу відчувається глибина мислення. Красавчики. Я хатсов, ребята. Я навіть коментувати це не буду, я не юрист, але на мій погляд це маячня. Ну, да менше з тим. Ну, от про метро ми з вами поговорили. Тепер пропоную поговорити про, як би сказати, дуже цікаву. Ну, знаєте, ти коли кажеш в Києві слово «забудовник», це вже, чесно кажучи, от які вони емоції має викликати? Ну, то просто це вже постійний такий треш, який відбувається, що просто вже, чесно кажучи, зла не вистачає. І здавалось би, що тут нового можна про це розповісти? Можна. От пані Вікторія каже, що у неї є інформація про чергову нову таку схему, боже, скільки їх уже, пов'язану з орендою землі. До речі, для мене досі є одною з найбільш якісь, знаєте, просто, ну, от речей, які я просто не можу осягнути. Це от, наприклад, коли ти бачиш, от, наприклад, побудували величезний будинок. Угу. А потім виявляється, що це земля під ним орендована там на 49 років, наприклад. Ой, я вам зараз далі розкажу. А це, простите, як? Тобто, як можна будувати будинок, продавати в ньому квартири, тобто, по ідеї, право власності, воно ж безстрокове. А земля? А я вам зараз, зараз навіть, ну, там не про 49 років, мені дуже було цікаво також. Значить, якийсь житловий комплекс будує дійсно, ну, беруть в оренду землю. Окей, все нормально. Розраховують оренду землі, там, наприклад, на 10 чи 15 років. Нормально. Mm-hmm. Виступає у нас, там, наприклад, на сесії там, голова земельної комісії і каже, ми передаємо цю земельну ділянку там на 10 років чи на 15, і це принесе стільки-то там грошей в бюджет міста Києва. Ну і вони ж враховують, звісно, враховуючи, що це 10 чи 15 років. Забудовник будує цей житловий комплекс не за 10 років, а там за 3. Так. А далі приходить і просить припинити договір оренди, щоб не виплачувати ті всі платежі, які би ще 7 років він доплачував. У нас так було, от бульвар Фонтанів. А що землею? Купити її чи що? А далі, ну, відповідно, там ОСББ може на себе оформити без питань. Типу, в користування вже, я маю на увазі, безкоштовне. Але просто сам факт, коли ти передавав під будівництво цю землю, ну це ж як розстрочка певна. Ти собі вираховував, що у тебе за 5 чи за 10 років тобі саме ця оренда принесе в бюджет стільки-то коштів. Угу. То я піднімаю питання, коли от такі от красавці приходять,
і піднімають, ну, типу, що їм треба от зараз припинити оренду, бо вони вже все збудували, з'їжджають звідти, квартири продали і так далі. А я піднімаю питання, що ну давайте, нехай вони оплатять за ті інші роки, ну хоча б якусь суму, ну 50%. Ну бо може би, якщо би в оренду надавалась би ця земельна ділянка там на 2 роки, mm-hmm. орендна плата, можливо, була б більша би, mm-hmm. а не розумієте, да? Тому це окрема історія, ну звісно, воно ж якось так не працює. Коротше, припиняють, якщо депутати голосують, припинають. Нам не потрібні додаткові кошти в бюджет, mm-hmm. кажуть депутати, в принципі, чому б ні. А що стосується оренди землі, також я, ви знаєте, не могла зрозуміти спочатку для себе, як так стається, що приходить якийсь суб'єкт господарювання, якийсь підприємець, він має також земельну ділянку, там бере, наприклад, для будівництва, експлуатації якоїсь будівлі, так? Бере, наприклад, на 5 років чи на 10 років взяв. Далі закінчується цей строк оренди. Так. І по законодавству, яке діяло там ще до 20-го року, він має що? Якщо ти хочеш продовжити цей строк, ти маєш повідомити КМДА про свій намір, що абсолютно логічно, щоб тобі на тих самих умовах продовжувало далі це право користування за гроші, да, земельною ділянкою. Але ці суб'єкти чомусь його не продовжують. І у нас постійно виносять на сесію голосування, у нас є поновлення оренди землі. А ця оренда закінчилася рік тому, 2 тому, 3 тому, а поновлення тільки зараз. Ну, я вже не кажу, що то незаконно, бо це не поновлення. Бо в такому випадку потрібно було виходити на новий аукціон і на новому аукціоні боротися заново за цю земельну ділянку. Звичайно. Відповідно, може, з іншою орендною платою. Але вони в незаконний спосіб виносять це типу поновлення. І я не можу зрозуміти, ну це ж так просто. Ну у тебе ж є юрист, який це моніторить. Ну закінчується строк, ну напишіть той лист для того, щоб продовжити оренду. Що відбувається? І задавала ці питання на сесії, мені голова земельної комісії, ну я кажу, а весь цей час, коли договір оренди не діяв, вони сплачували щось за цю земельну ділянку? Мені кажуть, так, да, звісно, вони сплачували. І у мене був якийсь дисонанс. Знаєте, до чого я докопалася? Ні. На прикладі однієї компанії, я назву зараз не буду говорити, я думаю, що це тенденція така абсолютно по всім, і я буду цим питанням займатися, і я запросила цю інформацію, однак на сьогоднішній день мені на превеликий жаль посадові особи Київради її не надають. Київради, ну і КМДА, виконавчий орган Київради. Але це значить, знаєте, це називається перешкоджання депутатській діяльності, і за це відповідальність встановлена, до речі. Тому я обов'язково це питання цим буду займатися і далі копати. Так от, на прикладі однієї компанії. Компанія сплачує за оренду землі в рік 2,4 мільйони гривень. 2,4, да? Далі у неї закінчується цей строк. І далі рік вона живе без оренди. Ну, я маю на увазі, без продовженого договору оренди. І я дивлюся, у податкової зробила запит. І замість, ну, вони пишуть, що у них же договір закінчився, підстав немає правових, тому вони розраховують земельний податок. І замість 2,4 мільйона гривень на рік, вони вже сплачують 480 тисяч гривень. І коли я розумію, що типу десь порядка 2 мільйонів з однієї компанії не надходить в бюджет міста Києва на рік, я тепер розумію, чому департамент земельних ресурсів КМДА своєчасно не маякує і не б'є в колокол про те, що дивіться, у нас же оренда тут закінчилася. Бо якщо б вони були б зацікавлені, ну це добросовісно, да, вони б просто би сказали, ви або продовжуєте, ми продовжуємо. Або звільняєте приміщення. Або ми виносимо на аукціон і так далі. Вони сидять, мовчать. І нічого не роблять. І дуже складно, знаєте, схопити за руку, бо ну, вони ж напряму, начебто, ну, там не надходило листа про продовження, а ці не помітили. Не помітили умисно, ну складно довести. От, але коли з однієї компанії може 2 мільйони не поступати в бюджет, ну мені здається, що це питання для правоохоронних органів. А до речі, я хотів, от, повертаючись до питання оренди землі і так далі, це взагалі нормально? Типу, ну, от така історія, що типу, забудовник, коли він щось будує, він не викуповує землю, а бере її в оренду? Ну, чому того, ні? Я вважаю, що чому ні? Це не проблема. Я думаю, що це не проблема. Більш того, я вважаю, що проблема, коли
коли якраз продається земля по незрозумілій ціні, а, до речі, також є такі випадки, розказують невідкладне питання. Mm-hmm. Ну, у нас є такі, типу, перелік питань, які формуються на сесію, типу, заздалегідь там за тиждень, так? А є невідкладні. Це напередодні вони з'являються з невідкіля, mm-hmm. їх публікують, і ти, ну, зазвичай дуже складно підготуватися, тому що, ну, ви розумієте, якщо у тебе ввечері з'являються якісь питання, то зранку ну, всі мають своє основне місце роботи, ну, дуже складно пройтися по всім питанням і зрозуміти, що взагалі виносить. І у нас було декілька таких питань, коли невідкладними був продаж землі mm-hmm. там на бульварі Шевченка, Тараса Шевченка. Невідкладне питання. Дуже-дуже прям от швидко треба передати земельну ділянку. І я підняла це питання, а в чому невідкладність? Ну от, мені кажуть, наповнення бюджету. Боже, без питань. А далі читаю протокол земельної комісії, які пропонують продати землю, але зробити відстрочку платежу. 50% зараз, а 50% протягом наступних 5 років. На чому треба робити відстрочку, на підставі чого? Ну, тому що комусь так вигідно. Я тобто, розумію. Ви розумієте, ну це вони це показують, що це супер невідкладне питання, нам треба наповнити бюджет міста Києва. Але ж вони таким чином цинічно брешуть. Тому якщо б вони б мотивувалися б питанням наповнення бюджету, вони б не робили відстрочку на 50% і не виносили б це питання як невідкладне. А невідкладним вони його виносять саме для того, щоб депутати не підготувалися, не розібралися, не покопалися в документації і не зрозуміли, хто стоїть за тим чи іншим таким продажем. Мені, до речі, цікаво, ну, якщо брати от ці наші скандальні київські забудови, то остання ця історія з знесенням цього будинку, боже, забув, як він називається. Садиба Зеленських? От. Як ви могли забути таке прізвище? Ну, дійсно, дуже дякую, як то кажуть, так. Да. То мені просто цікаво, знову ж таки, як вам це пояснити, тобто, ми наскільки, скажімо, можна говорити, що це все наслідки Черновецького, чи це продовжується і зараз видача от найбільш скандальних речей? Чому? Тому що нинішня київська влада дуже любить це спихувати на попередню, що, мовляв, усьому винний Черновецький. Да, дійсно, в 2008 році був той гігантський знаменитий дерибан, який, мені здається, Київ досі вихаркує, коли вони в одну ніч, скільки вони там тоді продали? Це правда. Це теж правда. Угу. Але з іншого боку, ну, ми ж самі бачимо, як скільки цих будинків росте, як грибів після дощу. То от мені просто цікаво, ви як людина, яка має доступ до документації, щоб дали таку загальну оцінку. Ви знаєте, я думаю, що для того, щоб не продовжувати політику Черновецького і дійсно зробити Київ, там, як кажуть, європейським містом, угу. є один зараз от гучний би міг би бути проект, за який принаймні я і разом з командою Європейської солідарності точно будемо братися. Це генеральний план. Ну, звичайно. Генеральний план, який у нас є на сьогоднішній день, чинний, це генеральний план 2002 року. Мега застарілий. Ми прийняли рішення про необхідність внесення змін до нього. Однак на сьогоднішній день те, що я бачу, профільний департамент КМДА, вони би мали би вони підходять до цього суто формально. Вони напишуть зараз ну, якісь такі формальні речі, що тут законодавство там відповідає і так далі, але вони не запрошують туди реальних фахівців, архітекторів з там, не знаю, багаторічним досвідом, які там з європейцями спілкуються. Бо ми якраз зараз співпрацюємо в цьому питанні, почали співпрацювати з Національною спілкою архітекторів. У них є дуже багато контактів, вони нам там Копенгаген приводять у приклад. Ну, вони бачать це, і у них є ці експерти. Вони кажуть, що має бути концепція розвитку міста, ну, ця в генплані, яка, ну, як знаєте, ми приймаємо для себе цю концепцію, а далі всі ці детальні плани, те, що там корупційні якісь історії голосуються, чи будь-які ці забудови, вони ж в будь-якому випадку мають відповідати генеральному плану. Якщо ми визначаємо, що оця ділянка – це історичний ареал міста Києва, це значить, що ми не будуємо там 30 поверхів. Це значить, що ми відносимося до цих питань там, з боку там, схоронності. Да? Ми розуміємо в цьому нашу культурну спадщину. Якщо ми приймаємо рішення, що доступ до річки Дніпро має бути не менше, ніж там скільки-то відсотків в місті Києві, то ми не ставимо якісь ларки, не знаю, ще забудови на прибережних оцих захисних водних смугах біля річки Дніпро. І от таких там, як в лісі також і так далі. Але це все генеральний план. От мені здається, що це було б от для всіх
абсолютно такою класною історією показати, що Київ не буде наслідувати політику Черновецького, і воно би перевернуло би просто все і поставило в якісь рамки нарешті. Я думаю, що це класна історія, за неї треба поборотися, і мені дуже хотілося би побачити, знаєте, тих людей, які публічно вийдуть в Київраді і скажуть, ні, нам генплан зараз не потрібен. Тому давайте робити цю історію публічно, можна ж її тягнути. Давайте залучати киян. Для можна чого тягнути? Так говорити? Можна ж просто тягнути час і паралельно відхапувати собі шматочки землі. Да, до речі, час грає точно проти нас, тому що ну, очевидно, що якщо щось побудується і там будуть жити люди в 20 поверхах, то ну, потім ж ти це не знесеш і їх не виселиш звідти. Да? А весь цей час можна там обговорювати і напрацьовувати ну, якісь ідеї цього генерального плану. Ну, так от, що до речі, час точно проти. От у мене, до речі, питання, пані Вікторія, з цього приводу виникло, ви сказали, і людей не виженеш. Ну, взагалі-то є тисячі прецедентів в світі, коли вирішується владою міста щось знести, тому що воно там не має стояти, міняється план. Але тоді вони щось мають затримати. Ні, та, безумовно. Так. Я просто до того, що у нас от кажуть, ну, неможливо знести. Чому неможливо скажуть, знести? Не, ні, теоретично скажуть, що немає грошей. Людям не, ну, якісь причини реально придумають. Тому набагато простіше не допускати тих... Абсолютно, да, не допускати забудови. От знаєте, я, от, наприклад, керуюся принципом, ну, от, наприклад, я зараз дивлюся, у нас є такі, типу, рішення про оренду земельної ділянки чи про приватизацію навіть земельної ділянки. А, ну, воно начебто, типу, логіка там є, тому що є якийсь такий садовий будиночок, там якийсь котедж, да, котеджне містечко. От. І людина має у власності ну, цей будиночок, ну, очевидно, що вона має начебто мати право на цю земельну ділянку. Однак, а нічого того, що ця людина збудовувала незаконно там цю нерухомість. Цей будиночок він не мав там бути, тому що там є певні законодавчі вимоги, і вона свого часу ці законодавчі вимоги порушила. Я вважаю, що тоді це ярмо має людина це нести і далі. Ви ж коли будували, ви ж це свідомо порушували, там багато є таких скандальних забудовано зараз, да? Ви побудували будинок в тому місці, ліс там, да? Ви не могли його там будувати. І те, що ви в якийсь незаконний спосіб, будинок, я маю на увазі там два поверхи, умовно, ну якийсь, типу, на сім'ю, да, як оці, маленький котеджик. Угу. Так от, якщо ви там собі в якийсь незаконний спосіб оформили право власності на оцей об'єкт нерухомості, це не дає вам права в подальшому претендувати на цю земельну ділянку. Оце от десь приблизно з того самого. Ну, коли ти купуєш якусь нерухомість, ти маєш точно розуміти, що ти її купуєш в законний спосіб, і ніхто нічого не порушує. Бо інакше у тебе є той ризик, який тобі на руки, да, ну, от, власне, який на руки буде з тобою. От хоч якісь в Києві, наприклад. Знесення? Да. Я не пам'ятаю такого. Ну, прям знесення, не знаю. Ну, навіть там з будинками Ілля Войцеховського, там і такі от... Мені здається, що прям знесення не було. Варто почати? Ну, я думаю, що давайте спочатку, давайте зосередимося на генплані. Ні, то я з вами погоджуюсь, просто розумієте, є купа проблемних будинків, я пам'ятаю, от знову ж таки, раз ми згадали Войцеховського, згадайте, так? Mm-hmm. Да? Чи там Укрбудівські будинки, так? Да? І що? В результаті їх всіх все одно експлуатують туди, в результаті люди за свій рахунок довели світло, воду, і люди живуть. І от мені цікаво статус таких будинків. От вони що? А вони стоять, як та примарить. За них, по ідеї, ніхто не відповідає, чи як. Вони не взяті на баланс. От, ну, оцей момент дуже цікавий. Ну, я пам'ятаю, я от для себе визначалася, ми коли з чоловіком у 2008 році визначалися, куди інвестувати, в які якраз об'єкт будівництва хотіли, там, квартиру на майбутнє, коли купували. Так от, ми відмовилися від одних документів, хоча там було більш привабливі умови, на користь іншому житловому комплексу саме через стан документації. Я для себе це оцінювала тоді, там, проаналізувавши, що це ймовірний ризик того, що якщо щось станеться, я не зможу через суд захистити своє право, бо воно у мене вже виходить не захищено законом, тому що там документи були ну, такі нерелевантні. Тому я би зі свого боку просто всім людям рекомендувала дуже прискіпливо дивитися оці документи, там, брати юристів, консультуватися, бо ну, це ж інвестиція, хочеться, щоб вона була захищена. От. І знаєте, я тоді не прогадала, бо
А тоді то будівництво, від якого ми відмовилися, і там, де ми з чоловіком не інвестували, воно якраз сталося проблемним. І це три богатирі оці були біля, пам'ятаєте, там ми дивилися ці будинки, і вони там у них було схема будівництва не відповідала вимогам на той момент законодавства. І бачите, так воно і сталося. Да, просто знаєте, я от уже як людина, вимираючи від людей, які народились в Києві. Ну тобто, я вже давно змирився з тим, що Київ це давно не те місто, яке мені подобалось. Я розумію, що не можна уявляти, що місто, яке було провінційним по великому рахунку в 80-х роках, там невелике по великому рахунку, зелененьке таке, ніколи вже не повернеться. І це напевно правильно, бо ми вже трошки інше місто, це очевидно. Да? І що Київ це давно вже мегаполіс, і він не може бути таким, яким він був тоді. Окей, це я можу розуміти. Але коли я дивлюся все одно на панораму центральної частини мі. Ладно, хрін з ним, з Лівим берегом. Ну, він для того, напевно, створений, щоб його забудовувати, як хочеш. Окей, ну тут якби питання. Але ті, хто живуть на Пазняках, вони реально жаліються тим, що абсолютно бетонне місто. А хто вам лікар, що ви там квартиру купували? Ну, от вибачте, я чесно скажу, я ні за які гроші. Хай на мене ображаються мешканці не всіх, але от класичних Пазняків і так далі. Як там можна жити? Як там можна жити? Ви не бачили, куди ви купуєте квартиру? Що це реально кам'яні джунглі кошмарні, де ще й влітку на 4-5 градусів спекотніше, тому що там навіть зеленого деревця нема. Саме тому, коли у нас піднімалося питання про екопарк Сокирків в Києвраді, якщо ви пам'ятаєте, звісно, і може пам'ятаю. Кияни, і нас хто воно слухає, не вирішено досі. Воно не вирішено, але це питання просто стало таким надзвичайно важливим. Логічно. Тоді Європейська солідарність, до речі, блокувала його, тому що коли хотіли продовжити той проспект Григоренка за гроші київського бюджету для того, щоб оцей проспект йшов до комплексу житлового, який хотіли збудувати на території екопарку Осокарки, мешканці Осокарків і Позняків, вони якраз сказали, що той зелений оазіс, він хоча б якось зменшує температуру навіть влітку. Так і да? Є. Тому що там оці водно-болотні уїдзі, взагалі, вони кажуть, що їм треба міжнародний статус надавати, бо і там вони мають на це всі підстави, бо у них там є унікальна флора, унікальна фауна. Але у нас хочуть то все засипати і побудувати, продовжити ті бетонні джунглі. Тому це питання максимально принципове, і воно не вирішено на сьогоднішній день. І крім цього житлового комплексу, який там намагаються збудувати, там же інші земельні ділянки ще є, які також потрібно захистити. І там по них, до речі, суди зараз ідуть. І я знаю, що геокапарк Сокирки, вони б'ються і ходять в суди. І, зокрема, до мене зверталися часто, там ми депутатські звернення подаємо разом, бо намагаємося. У них є певна доказова база, і вони просять на сьогоднішній день КМДА, в спорі проти компанії, яка там орендує частину цієї землі, вони просять, щоб КМДА просто використала це як доказову базу. Доказова база про те, що ця компанія не сплачувала орендну плату. І ми намагаємося КМДА махати, знаєте, як цим прапором. А будь ласка, візьміть ці докази. Не треба підігрівати цій компанії, яка не сплачувала орендну плату. Їх треба прибрати звідти для того, щоб цю зону зробити там якоюсь ландшафтною, присвоїти їй певний так, статус. Так вже є якийсь там статус заповідний? Чи я там не всьому, не всі ділянці. Там велика ділянка, там частині є присвоєний статус, частині ні. І тому, власне, оця така історія. Але, бачите, приваблива виходить для когось, якщо деякі там вважають, що можна засипати. Там пожежа, до речі, пам'ятаєте. Да, була, звісно, пожежа, ми звернулися в Дарницьку поліцію. Ну, не знаю, поки мені, що розслідують. Мені, до речі, цікава доля цього довгобуду на Подолі, пам'ятаєте, який тут недалеко від нашої студії, там, де набудували додаткові. Вроді ж було рішення про те, що їх мають знести. Ну, вони нікуди не знесені, вони стоять. Це от на Валах, пам'ятаєте будиночок, забув, кому він там належить, там, де кілька добудували поверхів до будівлі, на яких не було права. І суд вже прийняв рішення, що їх треба знести. Досі нічого так і не знесено, до речі, я не розумію. Тобто, виходить, що під час війни просто ніхто нічого не контролює, більшість активних людей або на фронті, або просто дивляться не на ці справи, і, відповідно, всі на все забувають? Не на часі. Знаєте, отак от. Ну, на превеликий жаль, ви знаєте, дуже багато коментаторів, на жаль, в Фейсбуці. Але коли ти просиш, люди, давайте ми якось,
Скооперуємося. І це кооперація не про мітинги під КМДА. От мені дуже не подобається історія мітингів. Ми ж не про політику мітингів. Зараз говоримо, а про захист реального громадського, давайте це створювати доказову базу, давайте придумувати рішення, давайте сідати разом за якийсь стіл перемовин. Я не проти. От я з забудовниками не зустрічаюсь тет-а-тет, мені це не цікаво абсолютно. У мене все є, слава Богу, мені не потрібно. Але я не проти того, щоб зустрічатися разом з тією спільнотою, громадою, яка там живе, і з якимось потенційним інвестором сідати всім разом і придумувати ці рішення, щоб вони, ну знаєте, як балансували, як стримувачі один одного, да? Бо і люди, які живуть, і громадські активісти, у них має багато цікавих ідей. А є інвестор, який хоче вкласти кошти, ну давайте, значить, він буде на себе якісь зобов'язання брати додаткові. Ну, щоб не було цих маніпуляцій певних, тому що коли у нас затверджують умовно останній детальний план території, який голосувався в Київраді, коли приносять документи, в яких розраховано, що вони хочуть передбачити висотність більшого, ніж вона передбачена в генплані на сьогоднішній день, передбачили вже. І вони рахують, що одна людина буде проживати на 60 квадратних метрах. І вони прописуються. Тобто сім'я, мама, папа і дитина, типу, у них квартира в середньому буде 180 метрів квадратних. В місті Києві. Так, Кияни, привіт. А знаєте, чому вони так рахують? Чому? Тому що тоді вони знижують штучну чисельність населення, яка буде на тій конкретній ділянці. А якщо населення менше буде, бо на 180 метрах вже тільки 3 людини живе, то відповідно кількість шкіл, кількість лікарень і дитячих садочків має бути менше. Друзі, це цинізм вже, правда? Бо якщо ви туди затулюєте в 30-поверхівку багато людей, і інвестор, там вже забудовник з цього гроші отримує. Ласка, значить тоді і школи, і лікарні, бо неможливо ж користуватися цією інфраструктурою. Неможливо. Дитина ж твоя має десь ходити в школу. Друзі, нічого. Зима близько, друзі. І всі ті, хто думає, що 35-поверховий будинок – це мрія для, наконець-то я вкорінився тут на 4 коршинах, да? Так ні, друзі. Ладно. А я, ви знаєте, я думала... Пані Вікторія, вибачте, у нас час закінчився. Дуже вибачте, будь ласка. Дякую вам дуже за те, що знайшли час. Вікторія Пташник, депутат К Київради від Євросолідарності. Дякую, що з нами поспілкувались. Веселого мало, давайте хоча б піднімати проблематику. Побачимо. І об'єднуватися і разом працювати.